Євангелія на щодень. 15 червня, Матея 8, 23-27. Торжественне поклоніння пречистим тайнам тіла і крові Господа нашого Ісуса Христа. Як Він увійшов до човна, слідом за Ним увійшли Його учні. Аж ось зірвалося на морі така велика буря, що хвилі заливали човен. Він же спав. Ті кинулись до нього, збудили і кажуть: «Рятуй, Господи, ми гинемо!» А він до них каже: «Чого ви, лякливі маловіри?» Тоді встав, погрозив вітрам і морю, і настала велика тиша. І здивувалися люди, та й заговорили між собою: «Хто це такий, що й вітри, і море йому слухняні?» Це було їхнє озеро. Рибалки знали його дуже добре. Співпрацювали з ним багато років. Озеро зазвичай було до них приязним. Дбало про них, постачаючи їм рибу. Рибалки вміли розпізнавати хороший і поганий настрій озера, його химерність, його непередбачуваність. Тоді вони знаходили притулок у гаванях і терпляче чекали, поки озеро заспокоїться. Крім того, вони були віруючими. Вони мали знати, наприклад, із книги Йова, що доля людини в руках Бога, а не сатани. Бог є єдиним Господом і життя, і смерти. Вони мали пам'ятати, що без Його відома і згоди диявол не може війти в їхнє повсякденне життя. Не зможе позбавити їх життя через стихійне лихо. Щоб диявол міг убити їх, Бог мусив би спочатку видати їх йому. Таким бути принципи їхньої віри. Отже, чому Ісус роздратувався, коли почув: «Рятуй, Господи, ми гинемо»? Точно не через саме прохання, точно не через їхню маловірність. Ісуса роздратувало їхнє незнання релігійних істин, об'явлених Богом і увінчених на благо людей у Біблії. Його роздратувало їх релігійне невігластво. Вони мали би пам'ятати ці істини. Релігійні знання слугують вірі. Господи, даруй мені пильність у вивченні біблійних істин, які слугують вірі.